Корольки, шарон, хурма звичайна. Їх вже вдосталь можна знайти на прилавках центрального ринку у Кременчуці. Наразі сезон різних фруктів та ягід. Багато людей чекають осінь, аби скуштувати хурму. Хурма – це шикарний продукт. І ми починаємо неї торгувати з самого початку і до кінця, аж до кінця декабря ми неї торгуємо. Вона дуже полезна. Вона багато вітамін. Вона від серця полезна. В ній багато йоду, від щитовідки, від печенки. Так що люди їдять з удовольствием і багато своїх покупателів приходять, беруть у нас, тому що вона дуже добра. Сладка-сладка. У корольку нема косточки. В хурмі буде одна косточка і в шароні буде одна косточка. Наприкінці осені з настанням перших заморозків з'являються гранати. Одні з останніх джерел вітамінів передовгою зимою. Гранат – надзвичайно корисна ягода. У Кременчуці ціни на гранат коливаються від 75 гривень за кілограм. Гранат допоможе тому, що гемоглобін піднімається, імунітет піднімається, кровообращення хорошо. Коли покупатель приходить, я от такого смисла, от так відкриваю, ви бачили, вони спели. І вони беруть і покупають. Любителі є гранати, там підходять, кому треба те саме гемоглобін піднімати, вони приходять покупають 5 штук, 10 штук, 2 штук, 3 штук, ось так покупають. На центральному ринку Кременчука також можна придбати і гранатовий сік, який продавець приготує при покупці. Гранатовий сік очищає організм, виводить шлаки і токсини, допомагає нормалізувати шлункову діяльність. Кило 800 гранат треба давити, що пол-літр вийде. Около 2 кілограм нормальний гранат. Ви бачили, я різав, показав чистенький, акуратненький, і вкус зовсім другий. Сок йде від 60 до 100 гривень. Маленький бутылка 60, пол-літрову 100 гривень. З приходом зими починається сезон різноманітних цитрусових. Тож необхідно скористатися можливістю насолодитися смаком цих плодів та отримати від них максимум користі. На прилавках ринку різноманітний вибір мандаринів та апельсинів. У середньому ціни на цитруси коливаються в районі 45 гривень. У нас є гранати, мандаріни, апельсини, все вітамінізоване, все сладке, вкусне, сочне. Намного краще, ніж в магазинах. І очереди у нас не стоять, і дистанція у нас витримується. Вони йдуть без косточки, сладкі, сочні, хороші. Вкусне дуже. Це із мир Турція. Ціни не завищені. Абсолютно, ціни хороші. Доступні для людей. Також на ринку вже з'явилася журавлина. На ринку ціни на ягоди коливаються від 40 до 45 гривень за банку. Тож встигніть скуштувати сезонні ягоди та наситити свій організм вітамінами напередодні зими. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.